Денис Попович, військовий оглядач, з нами на прямому зв'язку. Наші вітання. Добрий вечір. Вітаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, отже, бойові машини, щойно ми сказали про цю копродукцію, про спільне виробництво. Це називатиметься CV-90. Ну, давайте, певно, з цього почнемо. Як це вплине на фронт, наскільки це важливо буде підтримка? Ну, його спочатку треба розпочати, це спільне виробництво, насправді. Тобто зараз питання є в тому, що ми залежні від допомоги наших західних партнерів, але той факт, що розгортається потроху спільне виробництво різної західної техніки, він є незворотнім процесом, оскільки ми відмовляємося від радянської спадщини. Не від хорошого життя, а від того, що більшість, скажімо так, виробничої лінії зосереджено в Російській Федерації, а ясна річ, що тепер з Російською Федерацією і з Білорусією не може бути ніякої військової співпраці. От через те ми орієнтуємося на Захід. І от ми бачимо з Нідерландами, ми бачимо з Німеччиною, ми бачимо з Францією, було вчора заяви щодо налагодження спільного виробництва. Ми бачимо зі Сполученими Штатами Америки є спільні проекти, зокрема у використанні систем ППО. Тобто це процес незворотній, і ми будемо змушені, ми вже змушені, ми йдемо по цьому шляху задля налагодження співпраці з нашими західними партнерами і переходу на стандарти НАТО, і в плані озброєння так само. Ну, давайте кілька слів про технічні характеристики цієї машини. Ну, наскільки я розумію, це БМП. Так, СВ-90. Так, БМП. Це фактично бойова машина піхоти, тому якби розуміємо, що це не є супер якась надзвичайна, знаєте, з вундервафе, але ну на землі, що називається, воно ж могло повпливати. Сьогодні у нас один із військових включеннях назвав російські БМП таксі для піхоти. Ні, це шведська машина, шведська, скажімо так, розробкувалася в Швеції. В принципі, вважається надійне БМП. Є навіть, значить, там розробки, які включають в себе, це легкий танк, 127-мм гармату. Але тут мається на увазі якраз така, знаєте, малокаліберна гармата, ну, наскільки вона не порівнює з танковою гарматою. І будь-яка, скажімо так, шведська, скажімо так, техніка, вона є дуже надійною і вона є дуже такою практичною. І дуже такою ергономічною. Ну так, тут просто певно гармату, чи не помиляюсь, системи «Бокрос», ну, от, яка, в принципі, вже багато, десятиріч довела свою надійність на полі бійців, на полі бою. Я думаю, тут цю частину розмови якраз таки треба розумувати тим, про що ви сказали. Головне – розпочати це виробництво, а тоді вже побачимо, як це буде впливати на фронт. Німецькі патріоти, щодо їхньої передачі, ну і, власне, ось ця оцінка, яку ми чули від Володимира Зеленського, для послаблення російської агресії Україна потребує від 7 таких систем. Різні, насправді, в різні часи ми чули оцінки про кількість патріотів, які би могли закрити небо над Україною. Ось ці 5-7 – це про що? Це якась пильна, термінова потреба? Це, скоріше, термінова потреба. Давайте візьмемо, ну, скажімо так, будь-яке велике місто. Київ, Дніпро, Харків. Я б оцінив потребу для великого міста, для надійного захисту. Це 3 батареї Петріот. Хоча б 2-3 батареї Петріот. Ті комплектації, які зараз вони нам дають. А німецьке постачання, вони зазвичай включають себе 2 з води. Ну, от, взвод – це дорівнює наші батареї. Наші батареї там, у нас дивізіон, а в них батареї. А взвод дорівнює наші батареї. Тобто в кожній батареї там получається в німецькій комплектації по 4, по 2 вогневих взводи, а кожен вогневий взвод включає себе по 4 пускові установки. Отаким чином для великого міста я поцінив би в 2-3 батареї Петріот для того, щоб надійно його прикрити. А ми кажемо зараз про 5-7. Тобто якщо по одній батареї розмістити біля кожного великого міста, так, це буде, в принципі, вже захист від балістичних ударів і аеробалістичних ракет, і балістичних ракет ворога. Ну, але якщо буде масовий удар, то, безумовно буде важче прикрити це місто. Тому потреба, вона є мінімальною.
от в цих системах, хоча б таку кількість. Але там треба значно більше для того, щоб більш надійно прикрити наше повітря і запобігти ударам по, зокрема, західним регіонам. Останнім часом вони б'ють балістику, в тому числі і по Хмельницькій області, по Вінницькій області були удари, для того, щоб прикритися наші об'єкти критичної інфраструктури, хоча б певну частину з них. Тобто тут питання не в кількості, тут питання, чим більше, тим краще. Дуже хороша історія, що нам французи можуть дати самті, хоча б ще одну батарею зараз мова йде. Вона так само може бути використана для збиття балістичних повітряних цілей. І Італія ж теж. Ну, так, це ж франко-італійська система, тобто ця система самті, вона якраз розроблялася спільно Франції, Італії їх розробляла. Президент Макрон пообіцяв Україні літаки. Давайте поговоримо про них, бо в аналогічній ситуації гріпи не сказали, що не на часі, а от французькі літаки так. Чи це аналоги F-16? Що ми з ними можемо отримати? Ну, ви знаєте, мене так само питання це дивує. Щодо гріпенів відмовилися, сказали, що треба завершити програму підготовки і техніків, і персоналу, і льотчиків на F-16. Я з цим погоджуюсь. Бо розпилятися, скажімо так, на дві програми, воно, можливо, недоцільно, якщо ми очікуємо на F-16 і готуємося до прибуття F-16. І весь час про це говоримо. Зараз будемо переключатися на гріпени, то, безумовно, чим більше таків, тим краще, але розпиляти наші можливості теж, скажімо так, може недоречно. А тут виникає питання щодо міражів. Тобто гріпени ми скасували, поки що вирішили почекати, а міражі добре, давайте будемо їх отримувати, будемо на них навчати людей. Ну, Франція береться за навчання цих людей, тобто і персоналу, і льотчиків. Якщо Франція береться, то окей, тобто нам ці літаки зовсім не завалять. В принципі, вони співставні з F-16-ми. Це так само багатофункціональна платформа, тобто вона може запускати ракети повітря-повітря, вони можуть запускати ракети повітря-земля. Вона може використовувати, з нею може запускатися і плануючі бомби калібру до 1000 кілограмів французького виробництва. Головне те, що дуже важливо, що вони пристосовані для використання ракет «Скальп». Французи нам їх постачають. Ми зараз їх підвішуємо до Су-24. Ну, от. Але це радянський літак, він трохи не про це. Тобто його треба переробляти трошки. А «Міражі» вони якраз пристосовані для того, щоб використовувати ці «Скальпи». І це експортний варіант, тобто він практично не використовується у французьких ФПС. Це не означає, що він гірший. Він просто експортний, він йде на експорт. Це модифікація Міраж-2005. Міраж-2005. Отак правильно буду сказати. До речі, якщо почали вже говорити про підготовку, ну от ви говорили про те, що Франція береться за підготовку тих людей, які б могли обслуговувати безпосередньо ці літаки. Є ще одна історія про військові вже вишколи на території України за допомогою французьких інструкторів. Це теж, знаєте, така тема, яка останніми днями набрала обертів. Досить цікаво було спостерігати за російською реакцією, де росіяни говорили про те, що, ну, мовляв, вони це будуть трактувати як офіційну або там законну ціль на території України, тобто удари по осередках, де, власне, будуть вишколюватися ось ці військові, ну і Франція, яка говорить про те, що вони готують реакцію. Як ви в цілому оціните? Я розумію, що це не є чітко там навколо військова тематика, але в цілому це ж теж, ну, про риторику навколо військових рішень такої країни, як Франція. Наскільки серйозно росіяни можуть про це говорити? Це цілком військова тематика, чому ви так кажете? Вона абсолютно має відношення до бойових дій на території України. Це Франція зараз хоче взяти на себе роль лідера в плані допомоги Україні, перейняти, скажімо так, цю роль від Німеччини. Німеччина там доволі суттєві практичні кроки здійснює. От ми з вами про Петріот казали, це знову ж таки той самий крок, який Німеччина здійснює. І дуже серйозно вона підтримує Україну. Ну, Франція, в такому, знаєте, спортивному змаганні, яке нам дуже на руку, вона хоче перебрати лідерські якості у Німеччину, лідерську функцію. І вона перше заговорила про те, що треба вводити війська країн-членів НАТО на територію України. І оця от ініціатива щодо введення інструкторів, це, в принципі, така ширма, це такий інформаційний привід. Навіть інформаційний привід, це привід для того, щоб розгорнути присутність західних військ на території України. Безпосередню присутність. Інструктори зараз працюють і зі Збройними силами України.
інструктори зараз тренують, і радники, і вони є на території України. Але тут, очевидно, трошки більше має бути. Тобто це розгортання безпосередньо вже навчальних полігонів на території України. Я так собі думаю, з того, що значить, я чую з цих відкритих джерел. І безпосереднє базування інструкторів у нас для того, щоб навчати наших воїнів, значить, військовій справі. Оскільки зараз ці полігони, які зараз є на заході, вони переповнені, там є черги, тобто там, ну, туди ще треба потрапити, там треба знайти місце для того, щоб навчати наших людей. Попри те, що ми зараз самі можемо багато чому навчити наших західних партнерів. Ну, але, знову ж таки, це можливість, це шлях для того, щоб от під таким прикриттям розгорнути безпосередньо західні війська на територію України. І великий плюс, десь мінус, десь плюс, але росіяни оголошують про те, що ці місця розташування стануть цілями для їхніх ракетних ударів. Але знову ж таки, це буде мати відповідь. Тобто французи повинні будуть попіклуватися про те, щоб це прикрити. Тобто розташувати там власне засоби ППО. І це, значить, знову ж таки, додаткові можливості для прикриття нашої території додатковими засобами ППО. Це саме про те, що ми говорили, коли намагалися, скажімо так, для себе вирішити, чи багато, чи мало 5 чи 7 батарей Петріот, які вимагає Володимир Зеленський. Йшлося про те навіть, щоб закрити якусь частину України силами НАТО. Але чи підуть вони на це, бо поки противників більше? Ну, знаєте, це знову-таки червона лінія, яка от у них перед очима є. Що буде, якщо він буде прикривати територію України, значить, ЗРК, країн-членів НАТО? Да нічого не буде, насправді. Просто не будуть літати ракети Російської Федерації, не будуть вони залітати в ті місця, де є прикриття цими системами. Не буде рівню... Абсолютно нічого не станеться поганого для країн-членів НАТО. Ну, але вони про це думають, і ну, тут варто зазначити, що насправді не дуже легко прикрити цю територію. Для цього потрібні відповідні зусилля, для цього потрібна політична воля, для цього потрібно розгорнути зенітно-ракетні системи поближче до території України. Для цього треба готовим запускати літаки, для того, щоб вони збивали крилаті ракети, які наближаються, ну, хоча б до західних країн, до західних сусідів. Бо Польща підіймає ці літаки, але ж вони літають на територію Польщі. А тут потрібно політичне рішення для того, щоб вони починали прикривати нашу територію. Ну, це, власне, про те, що ми кажемо з самого початку широкомасштабного вторгнення. Поки що червону лінію цю Захід не перетинає. Ну, а в такому разі просто від кого залежить ось це політичне рішення і взагалі, скажімо так, підняття цієї політичної дискусії, тому що тут з одного боку ми чуємо, ну, нібито, знаєте, м'яч на стороні національних урядів, і це уряд мав би приймати такі рішення. З іншого боку, деякі опозиційні сили в тій же Польщі говорять про те, що ні-ні-ні, це має бути рішення з боку НАТО, але давайте теж об'єктивно подивимось, не лише так, тобто, Польща передовсім, але ж не лише про Польщу в цьому контексті треба говорити. Ну, бо є ще Румунія, є ще Словаччина, є ще навіть Угорщина. І це так само країни, які є на кордоні, і це так само країни, які належать до блоку НАТО. Ну, за Словаччиною і Угорщиною не розраховували, поки в Угорщині є Віктор Орбан, а у Словаччині є Фіцо. Ну, ті уряди, які зараз є. І... Там словацький уряд він менш проросійський, угорський уряд він більш проросійський. Ну от, але від них би я би такі би рішення б не очікував. Польща, можливо, Чехія, країни Балтії. От тут можна щось очікувати, якщо, звісно, там в них будуть відповідні можливості для цього. Ну от, але так чи інакше, я не думаю, що це буде рішення ухвалюватися на теренах Альянсу. Це не буде рішення Північно-Атлантичного альянсу. Якраз огляду на те, що там є Словаччина, там є Угорщина, які, очевидно, заблокуються рішення щодо такого колективного прикриття. Це може бути якась окрема коаліція країн, які вирішать зайнятися тим колись. Тобто зараз поки що таких підстав немає для того, щоб така коаліція виникла. Але я думаю, що буде така коаліція країн, на кшталт такої, які зараз кажуть про те, що треба вводити війська країн-членів НАТО на територію України, то така коаліція може утворитися, яка буде казати про те, що можна зробити таку безполітну зону на територію України і виділити для цього якісь сили та засоби. Тобто це не буде якесь консенсусне рішення в рамках Альянсу. Це буде 5, 6, 7 країн, які зважаться перейти цю червону лінію. Сполучені Штати оголосили про новий пакет допомоги для України. Що ви там побачили для себе? Я так розумію, новинок в номенклатурі немає.
Ні, це, скажімо так, пакет на покриття поточних потреб. Заповнення, скажімо так, необхідних поточних потреб для того, щоб ми поскоріше вийшли з тої ями, яку нас знову ж таки загнали ті самі Сполучені Штати. Через те, що вони зволікали півроку з допомогою. І зараз США заповнюють ці от прогали, ці, значить, ці діри, які утворилися через те, що цієї допомоги не було. Ми там бачимо боєприпаси, ми там бачимо бронетранспортери, ми там бачимо все те, що зараз необхідно на фронті для ведення бойових дій от в цей час. І, до речі, треба зазначити, що от ця допомога Сполучених Штатів Америки, котра вже фактично півтора місяці, як вона поновилася, вона суттєво поліпшила і покращила ситуацію на лінії фронту з боєприпасами. Ми вдвічі скоротили той розрив, принаймні вдвічі, фактично, ми скоротили той розрив, який мав місце до того, як цієї допомоги не було. Тобто зараз приблизно 3,5 до 1 на користь Російської Федерації у використанні боєприпасів різних калібрів, починаючи від мінометних і закінчуючи 152-мм гарматами, боєприпасами. А раніше це було десь 7 до 1, 8 до 1, деінде навіть 10 до 1. Тобто ми бачимо, що ця допомога, вона має ефект. Якраз дуже багато повідомлень ходить з фронту, що ми дуже суттєво зараз маємо вогневий вплив на російську армію через те, що росіяни ж вони діють масою, тобто вони використовують вогневий вал, для них кількість боєприпасів важлива. А для нас все ж таки точність, тобто західна артилерія, вона забезпечує більшу точність при меншому розході боєприпасів. Денисе, спасибі вам велике за ваш час і за вашу експертизу. Денис Попович, військовий оглядач, був з нами на прямому зв'язку.